Маємо рух. Відео присвячуємо всім тим, хто вважає крапельниці окремим методом лікування. Всім привіт! Сьогодні в нас знову безкінечна тема, і ми з цим зйомок ми не дарма обрали салон автомобіля. Чому? Скоро дізнаєтесь. Що краще? Таблетка, укол чи крапельниця? Чомусь у нашому народі є така байка, що якщо таблетки не допомагають, треба зробити щось сильніше, тобто укол. А ще краще – крапельницю. Давайте сьогодні поговоримо не так про медицину, як про логістику. От дивіться, ми зараз в авто. Це вид транспорту. Його основна задача – доставка людей або вантажу з точки А в точку Б. Отак само і задача різноманітних лікарських форм – доставити діючу речовину, оцю саму молекулу, яку наш лікує, в те місце, де вона повинна діяти. От, наприклад, вам потрібно доставляти на регулярній основі певний вантаж з одного міста в інше, сусіднє, з яким є нормальне сполучення дорогами. Як ви це будете робити? Правильно, автотранспортом. Це найбільш раціонально. Отак само і пацієнту, якому потрібно пити щодня ліки, він буде їх приймати у формі таблеток. Це найдешевший і найдоступніший вид транспорту. Інша ситуація, коли вам потрібно доставити вантаж, наприклад, через море. Звісно, автомобілем ви туди не доїдете. І тут в нагоді стають судна, які по морю будуть доставляти вантаж. Отак само і у нашого організму. Якщо пацієнт не може ковтати таблетки, ми переходимо до ін'єкційних форм, наприклад, внутрішньом'язевих ін'єкцій. До речі, навіть при термінальних стадіях раку, навіть сьогодні більше рекомендують вживати трансдермальні пластирі, які клеяться на шкіру, вивільняють кілька днів діючу речовину замість уколів. Внутрішньом'язеві ін'єкції тяжкохворим паліативним пацієнтам вважаються негуманними. Ну і третя ситуація, коли вантаж потрібно доставити на велику відстань і негайно. У цьому випадку нам допомагає авіація. Цей метод доставки більш дороговартісний, і по аналогії з нашим організмом, це щось типу внутрішньовенного доступу, внутрішньовенного введення ліків. Коли кожна секунда дуже дорога, і цей метод використовується зазвичай в медицині при інтенсивній терапії. До речі, кілька слів про небулайзер. Це теж доставочний пристрій, який доставляє діючу речовину у просвіт бронхів. Це не є окремим методом лікування. Знаєте, я просто обожнюю це питання від пацієнтів. А можна ми будемо дихати через небулайзер фізрозчинами, щоб зволожувати бронхів? Та йолки-палки, відкрийте тупо вікно, пустіть вологе прохолодне повітря в квартиру і зволожуйте ваші бронхи до усра. Проміжний результат – крапельниці, уколи, таблетки, капсули, пластирі, небулайзери, кишенькові інгалятори і так далі – це просто доставочні прилади. Їх мета – доставити лікарський засіб в те місце, де вони будуть працювати. Це не є окремі методи лікування. Кілька слів приділимо нашому улюбленому феномену крапанини в Україні. Як взагалі допомагають крапельниці? Адже вони допомагають. Так не всім, так не одразу, але ж декому все ж таки допомагають. То як? Все просто. Ефект плацебо. Так, він відсутній в умовах клінічних досліджень. Але ж в реальному житті він є. І він працює. І це перша причина, чому крапельниці декому допомагають. Друга причина, чому пацієнтам легше після крапельниць, це в тому, що рідина, яка потрапляє в судинне русло, покращує мікроциркуляцію, посилює капілярний кровообіг і все інше. Щоправда, абсолютно такого самого ефекту можна досягти, просто випивши склянку води. Третє. От уявіть шалений ритм 21-го сторіччя, в якому неможливо зупинитись і відпочити. А тут ти лежиш собі на кушеточці, повільно капають краплинки водички, поруч сидить медсестричка, якій ти можеш розповісти про всі свої проблеми. Ну чим не прийом у психотерапевта? З єдиною відмінністю, що ти прив'язаний до крапельниці. Шина може таку... Найчастіше крапельницями ми лікуємо три речі. Перше – це артеріальний тиск. Артеріальний тиск – це сила, з якою кров тисне на стінку судин. Наша кров на 45% – це вода. А тепер давайте подумаємо. Якщо ми в закритий простір вільємо 200-400 мл рідини, тиск в ній зменшиться чи збільшиться?
Якщо після цього риторичного питання вас хвилює інше, як все ж таки капельниці знижують тиск, то секрет у сечогінному уколі в кінці, після якого ви спочатку випісяєте те, що у вас влили, а потім ще трошечки свого. Друге – підлікувати серце. Серце – це орган, який починає працювати ще в утробі матері і до нашого останнього дня. В режимі 24/7. Воно взагалі не зупиняється. І тут виникає питання, чи можливо за 5-10 днів на рік щось в те серце влити таке, щоб воно могло працювати в цьому режимі, у нього все добре, щоб воно 365 днів у році тримало ритм, щоб воно 365 днів у році перекачувало кров по організму і так далі. Звичайно, ні. Якщо серце і вимагає від нас медикаментозної підтримки, то ця підтримка має бути в режимі 24/7. Тобто ми щоденно маємо приймати препарати, які діють 24 години. Третє. Почистити судини. Якась дуже розумна людина навіяла нашим громадянам, що в наших судинах є шлаки, і їх капельницями треба промивати, прочищати. Що варто розуміти? Дивіться, перше, все інородне, що потрапляє в просвід нашої судини, одразу тромбується. Що таке тромбування судин, ви розумієте, і знаєте, що нічим хорошим це не закінчується. Тому шлаками в судинах жити неможливо. Друга ситуація – це холестерин, але він відкладається не на стінках, а в товщі стінок, руйнуючи них, викликаючи тромбози і ті самі інфаркти, інсульти. Але і цей самий холестерин лікується препаратами у вигляді таблеток, що мають назву статини. О, тут ціла фарміндустрія. Тут і кров телят, і витяжка з мозків свиней, і всілякі там амінокислоти, вітаміни та антиоксиданти. Давайте не будемо розповідати, що це всякі там фуфлоцептиви, що вони допомагають виключно аптекам, в яких продаються. Це не цікаво. Підійдемо з іншого боку. От дивіться, амінокислоти – це будівельний матеріал нашого організму. З нього ми будуємо тканини. Або вітаміни – це каталізатори процесів в організмі. І вони нам дійсно потрібні. І вони дійсно допомагають. І все те, що пишуть виробники в інструкціях до лікарських засобів про участь вітамінів у різноманітних там реакціях, що вони все там покращують, закручують і так далі – це все правда. Але є одне але. Щоб його зрозуміти, давайте перейдемо під капот. Ні бід, ні крашен. Сервісне обслуговування, перший владелець, рідний пробіг, гаражне хранення. Тільки в церкву на ній їздив, чесне слово. Дивіться, у двигуна є такий девайс, називається щуп. По ньому перевіряють рівень мастила. Мастило потрібно для того, щоб двигун працював повноцінно. Там є позначки від і до. От в цьому діапазоні має бути мастило в двигуні. Якщо його буде менше або більше, двигун вийде з ладу. Так само і в нашому організмі з вітамінами. Якщо їх буде менше, у нас буде гіповітаміноз. Якщо їх буде більше, вони або будуть виводитись з нашого організму, або відкладатись у вигляді камінців у нирках. Але додаткові дози вітаміну не несуть жодної користі, хоча в інструкціях написано, що вони там допомагають, беруть участь у всіх реакціях. От по аналогії з вітаміном, з двигуном і з його мастилом, так само у нас з вітамінами. Їх потрібно рівно стільки, скільки їх потрібно. Дивіться, от начебто ефект плацебо працює. То хай собі працює. Чого той Прокопчук в ті капельниці вцепився? Та є кілька але. Перше. Довенне введення ліків не є безпечним способом доставки лікарської речовини. Це і флебіти, різноманітні запалення, тромбування вен і так далі. А ще анафілаксія при введенні у вену наступає миттєво за кілька секунд. Великий привіт усім тим, хто капає на дому. Друге, цей спосіб є дорожчим. Це і оплата роботи медичного персоналу, і утилізація шприців та систем. І навіть доказові препарати у вигляді ін'єкцій вартують дорожче, ніж їх таблетовані аналоги. Третє, так як по крапельницям гуляють всілякі фуфлогони, то ні держава, ні всіляка поважаюча себе фармацевтична компанія за них платити не буде. А отже, все це лікування буде йти з гаманця пацієнта. А в таких умовах, скільки ту медицину не реформуй, лікуватись завжди буде дорого. Лікуватись в лапках. Ну і четверте, найголовніше. Поки людина лікується,
отримує уявне лікування і таке саме уявне покращення, в її організмі в цей момент прогресують хронічні захворювання, такі як діабет, артеріальна гіпертензія, серцева недостатність, які продовжують нищити організм в режимі 24/7. Оце і є сама велика біда крапельниць, що людина витрачає величезні кошти на уявне лікування, не отримує лікування доказового, допоміжного, і ні до чого хорошого це не призводить. Отаке експрес-відео у нас вийшло. Якщо воно вам сподобалось, ліпіть йому вподобайку, а також пишіть в коментарі, що ви думаєте з приводу уколів, крапельниць і так далі. Це просуває наше відео в алгоритмах, а отже його побачить більше пацієнтів, а отже практикуючим доказовим лікарям буде простіше вести прийом і мати більшу армію своїх прибічників. І, можливо, колись оцей феномен прокапування назавжди відійде в історію. А на цьому все. Всім більше доказової медицини. Па-па! Скільки нам потрібно. Якщо їх буде дефіцит, ми будемо відчувати гіповітаміноз. Якщо буде надлишок, дай Боже здоров'я цій молодій людині. Дякую, що запоров такий чудовий дубль. Перезнімаємо.